Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Позачергова зустріч міських депутатів видалася і святковою, і конфліктною. Активісти Сумської свободи та Батьківщини пікетували обласну прокуратуру з вимогою люстрації прокурорів, які причетні до розгону Майдану. Справа Беркуту. 3 червня суддя Зарічного районного суду виніс вирок колишнім спецпризначенцям. Дитячі колективи радували своїми талантами, а спонсори – приємними сюрпризами. У Сумах стартував соціальний проєкт «Місто щастя». Живий концерт, море кульок, морозива, а ще ігри та майстер-класи від народних умільців. Справжнє свято дитинства для городян влаштувала Аграрна партія України. Звичайно ж, новин вартих уваги, в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. Понеділок від 8 ранку маршрутки не їздили містом. Перевізники таки стримали обіцянку. Людей на роботу розвезли, після чого поїхали страйкувати під стіни мерії. Вимагають за проїзд 4 гривні. Деталі суперечки – далі в сюжеті. Суми без колес. Машини стоять, водії сидять, пасажири чекають. Сьогодні від 8 ранку маршрутки не їздять містом. Хто встиг, тому пощастило. Решта добираються, як можуть. Вже запізнююсь на роботу, тому нічого гарного я в цьому не бачу. Не знаю, як добиратися буду. Тролейбус, общественний транспорт, більше нічого не залишається. Я думаю, що це забагато при такій зарплаті, заробітній платі. Ну, я б думаю, що, мабуть, можливо, не знаю, хоча б 3 гривні, ну не 4. Сьогодні містом курсують лише 59-й автобус, тролейбуси та кілька маршрутів. Решта відпочивають під стінами адміністрації разом з водіями. Звісно, краще сидіти, ніж на роботі. Кому ж працювати подобається? Посидімо, поговоримо. Як до нас вийдуть, скажуть, що буде проїзд по 4 рубля, тоді ми і поїдемо на маршрут. А якщо буде по 4, то будете стояти? Ну, будемо стояти, так. Да. Як виявилося, не всі знають, за що стоять. Ну, 3 гривні, я думаю, буде. Це ціна. Так, приємлена. Але ж ви зараз страйкуєте за 4 гривні, знаєте? Не знаю. А як вас звати? Не знаю. Питання вартості проїзду в Сумах гостро стоїть вже не один місяць. Остання ціна, яку запросили перевізники – 4 гривні. Це й стало топ-темою на апаратній нараді в мерії. Перед колегами новообраний градоначальник завірив. 4 гривні в Сумах ніколи не буде. 3 гривні в Сумах ніколи не буде. І трошки треба заспокоїти перевізників, хай вони не страйкують, а сідають за круглий стіл і кажуть про свої розрахунки. Довго чекати не довелось. Перевізники прийшли в зал засідань. Відтак апаратна нарада плавно перейшла в дебати. Підприємці відразу ж пояснили, за що хочуть 4 гривні. Є запитання речі. За честь виросли, гасиєм виросли, резина виросли і тут виросли. На противагу їм виступили громадські активісти. Запевняють, 4 гривні сумчани платити не будуть, бо ні за що. Взяти зараз будь-яку машину, відігнати, будь-яку вибрати з маршруту, відігнати на СТО. Я уверен, що там не все в порядку з машиною. Як вони виїжджають, неізвісно, це ще треба перевірити. Знаєте, я вам скажу, просто, може, немножко треба ЧПшникам прикрутити шнурочок. Смотрите, і їздити на Лексусах. У мерії ж пояснюють, подібні рішення прийматимуть тільки за участі громадськості. Більше того, вимагають від перевізників об'єктивних розрахунків, а не цифр із неба. Для цього треба зазначити і обґрунтувати всі витрати і дохід, який визначається кількістю пасажирів. Ви даєте 24,5 мільйони перевезених за рік. І виводите зворотним порядком на 4 гривні. Де підтвердження, що ви перевезли 24,5 мільйони? У вас є що, квитки, у вас є відео, на якому ви зафіксували цю кількість перевезених пасажирів. Яким чином? Навіть статистика дає по місту перевезення вами 32 мільйони. Перевізники стоять на своєму, чиновники вимагають реальних розрахунків. Тим часом активісти налаштовані куди рішучіше. Перевозчики, які відмовляються працювати на 2 гривні, убирайте їх з тендерів. Ми привеземо свої маршрутки і люди будуть працювати для города и будут работать по 2 гривна. Цена у вас на самом деле 2 гривны, не больше. Сейчас да.
От і все, так що ви сюди прийшли? На маршрут ідіть! Втім, перевізники поспішати не стали. Ані загроза відповідальності, ані ризик розірвання договорів не спрацювали. Маршрутки стояли майже весь день. Після обіду цю тему в мерії знову активно обговорювали. Врешті-решт домовились. Перевізники якнайшвидше подають повний пакет документів, аби вирахувати реальний тариф. Поки ж ціна залишається незмінною. В разі самовільного завищення вартості проїзду мерія має право в односторонньому порядку розірвати договір. На лінію маршрутки вийшли о 5:30. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Позачергова зустріч міських депутатів видалася і святковою, і конфліктною. Вітали нового мера з офіційним стартом. За 3 години встигли і посвяткувати, і посперечатися. Деталі в наступному сюжеті. Суми з новим мером. Нагадаємо, майже 63 тисячі сумчан підтримали Олександра Лисенка. Сьогодні його позбавили депутатського мандату, натомість вручили мерське посвідчення. Шановний Олександр Миколаївич, від чистого серця вітаємо вас в зв'язку з обранням вас на посаду міського голови. Далі традиційна присяга народу. Я, Лисенко Олександр Миколаївич, усвідомлюючи всю свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України. Привітати колегу прийшли й обласні керманичі. Запевняють, без їх підтримки не залишиться. У міського голови є команда, бажання працювати на людей, для людей, чітке бачення подальших шляхів розвитку міста та головне – підтримка обласної влади. Разом ми зможемо все, разом ми зробимо місто Суми тим містом, якому хочеться жити. Я ще раз хочу привітати Олександра Миколаївича і побажати йому успіхів, натхнення і удачі. Свою роботу Олександр Миколаївич починає з приємних новин. Учні 29-ї школи вибороли 2-е місце на всеукраїнському Кубку нації з футболу. Відтак отримують заслужені оплески та вітання. На цьому приємності закінчились. На черзі актуальні проблеми. З такими в сесійну залу прийшли мешканці вулиці 40 років жовтня. Люди скаржаться на свавілля забудовників. Магазина там 90 квадратів, тепер нам виділено 300 квадратів розширення. За счет чого? За счет нашої зони, дитячої площадки. Получается, 2 метра от этого забора детский дом находится. Через дорогу у нас нету тоже прибудинковой делянки, тоже нема. Я вибачаюсь, там бухают и вытворяют что угодно вечером. А там дети сироты и какой пример. Поэтому там дуже треба сурово и жестко с цим розібратися. З цим одноголосно пообіцяли розібратися, натомість про приватизацію майна говорили на підвищених тонах. Якщо ми мораторій вводимо, то ми назавжди вводимо на центральну частину міста. І центральна частина міста не приватизується. Давайте на все майно вводимо. Так, на все. От чому тільки на центральну? Давайте на все вводимо. Я вважаю, на окраїнах міста приватизацію можна проводити і потрібно, коли люди вклалися в мережі міста, там, в ремонт приміщень, ті, які стояли роками і які просто доведені до край жахливого стану. Дехто ж засумнівався у благих намірах нової влади. У мене створюється впечатлення, що нова прийшедша влада, та, яка зараз, от, этот самый, і ви в тому числі, хочете зробити как бы, ревізію недвіжимості, а потім під себе її каким-то образом повернути. У вас більшість було. Чого ні мораторій на майно не внесли? Я говдик у власті. Я розкажу, хто був у власті. Чого ви не внесли, Ігор Ісанович, чого ви не внесли порядок денний? Хоч один раз мораторій на майно. Чому не внесли? Треба прийняти мораторій і далі визначатися, які у нас поміщення несуть золоті яйця, а які железні. Попри гаряче обговорення, приватизацію в центрі міста таки заборонили до кінця цього року. 41 за. Дякую. Рішення прийнято. По завершенню сесії новообраний мер поділився планами на майбутнє. Обіцяє взятися за освітлення, тротуари, дитсадки та оновити тролейбусний парк. Аби працювали ліфти, будувалися дороги, працювали ЖЕКи наші, чи це Суми житло, чи ті ЖЕКи, до кого підуть люди, але щоб люди отримували послугу. Із сесійної зали градоначальник іде обживатися до кабінету, який пустував кілька місяців. У цей день поруч із Лисенком і його рідні. Щоб він достойно був на цій посаді і
ми все зробили для того, відпустили його від сім'ї, щоб він у себе присвятив громаді і всім жителям, щоб допомагав. Здоров'я, щастя. Всього самого найкращого. Всього самого найкращого. Оправдував довір'я і родителі, і всіх, хто за нього проголосував, і хто за нього не голосував, а всіх. Все жители города Сом, чтобы он продал доверие и работал на благо народа, на благо людей. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Активісти Сумської свободи та батьківщини пікетували обласну прокуратуру з вимогою люстрації прокурорів, які причетні до розгону Майдану. Таких нарахували 15. Першим з посади пішов Дмитро Андрієв. В епіцентрі подій була і наша знімальна група. Ранок четверга для обласної прокуратури видався по-справжньому гарячим. Кілька десятків активістів з наметами, бочками та плакатами осіли прямо перед входом в будівлю. Прийшли за звільненням тих, хто причетний до розгону та переслідувань майданівців. Майдан стояв за те, щоб очистити владу від всякої нечисті і всіх тих людей, які є корупціонерами і хабарниками. Але ці люди так само зараз продовжують сидіти в прокуратурі, вважають, що вони перечекають цей період. І тому ми сьогодні прийшли на безстроковий пікет з вимогою звільнення цих прокурорів. Є повний список і перелік цих осіб. Сталося так, що я відчув, що я повинен боротися за майбутнє своїх дітей, своїх батьків, які отримують жалюгідну пенсію 800 гривень. Я не хочу, щоб моя дитина платила хабарі все своє життя, як я це робив я, в судах, в лікарнях, в якихось державних установах, в міліції, в прокуратурі. Я хочу, щоб вже це змінилося. Я хочу, щоб ці зміни сталися вже зараз. Дві години очікувань під стінами прокуратури. Не отримавши бажаних відповідей, активісти рушили всередину. До будівлі їх пустили не відразу. Покажіть, будь ласка, мені постанову, що я не можу туди жити. От ви тут стоїте. Я стою, розмовляю з вашим статусом. Знімайте ці палачі. Натовп таки пустили в хол, де й продовжився мітинг. На колінах, через коридор ганьби, кожен з тих, хто причетний до побиття людей, у нас на Сумському Майдані повинен відповісти. Якщо цього не буде, то він буде відповідати перед народним вже судом. Під крики «ганьба» та люстрація до людей вийшов заступник прокурора Дмитро Андрієв. Йому відразу ж озвучили всі претензії та вимоги. Стояли з панерними щитками, під кійки і кулі. І кулі. А отакі от прокурори підписували їм постанови, що дозволяємо використання водогонів, водометів на морозі, обливали людей, фоткались потім, знущалися з них. Дмитро Шеремет, який тіряв свідомість отам, чого його не випустили? Давайте, тому що такі люди, конструктивну заяву на звільнення. Довго вмовляти не довелось. Дмитро Андрієв написав заяву на звільнення за угодою сторін. Можете всім зачитати. Прошу звільнити мене з посади заступника прокурора Сумської області з 6 червня 2014 року. Відділ кадрів заяву зареєстрував. Тепер чекають візи прокурора Сумщини Володимира Петрова, який перебуває в Шостці. Єдина, хто спілкувалася з активістами – заступник прокурора Тетяна Мироненко. Це, що відбувається, ми сприймаємо. Те, що відбулося стосовно написання заяви про звільнення заступника прокурора області Андрієва, він написав, значить, він розуміє, чому він її написав. Звинувачувати я нікого не маю ні морального права, ні професійного права. Тому будемо розбиратися з тими закликами сьогодні, які ми почули. У прокуратурі повідомили, перевірку стосовно неправомірних дій правоохоронців під час розгону Сумського Майдану розпочали ще минулого тижня. Якщо їх вину буде доведено, відповідатимуть перед законом. Тільки після цього мітингувальники вийшли з будівлі, але обіцяють залишатися під стінами прокуратури, допоки люстрацію контролюючого органу не буде завершено. Ймовірно, що на цей час проїзд вулицею Кондратьєва буде частково обмежений. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Близько 150 учасників бойових дій в Афганістані зібралися у п'ятницю на площі Незалежності з рядом вимог. Якщо їх не почують, погрожують провести безстрокову акцію по всій області. У переліку першочергових питань, що хвилюють афганців – відновлення роботи Координаційної ради та Центру військово-патріотичного виховання, який діяв у міському парку імені Кожедуба. Ще одна вимога до Володимира Шульги.
Этот человек нарушает закон. Он занимает две должности. Главы администрации и депутата Верховного Совета. Пускай определится. Мы не согласны с его кадровой политикой. Перечень вопросов у нас огромный. Он требует решения. Сейчас у нас предварительная акция. Но если мы не получим в ближайшее время, в течение недели, ответ на каждый поставленный вопрос, то мы оставляем за собой право на бессрочную акцию по всей территории области, во всех районах. Радник голови облдержадміністрації Віктор Бабаренко вийшов до мітингарів і, вивчивши підняті питання, одразу до відповіді та запропонував план дій. Вимоги їх в більшій частині справедливі і їх потрібно виконувати. Зокрема, ми обіцяємо зібрати координаційну раду прямо зараз в залі апаратних засідань. Фінансування Сумського обласного клінічного госпіталю зараз проводиться за розрахунку 15 гривень. При розподілі вільного залишку, я думаю, що ця сума буде збільшена як мінімум в півтора рази. Єдине, що я можу сказати, зараз держава однозначно після секвестру бюджету не готова виконати пункт 7 програми по забезпеченню житлом учасників бойових дій та інвалідів. Чи склався діалог між обласною владою і учасниками бойових дій на координаційній раді, стане відомо вже незабаром. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Два роки тому бійці Сумського «Беркуту» звинуватили трьох своїх керівників у вимаганні з них грошей. 3 червня суддя Зарічного районного суду виніс вирок колишнім спецпризначенцям. У 2012 році 29 тепер вже колишніх беркутівців звернулися спочатку до обласного керівництва міліції зі скаргою на своїх безпосередніх командирів. Однак кримінальна справа була порушена тільки після набуття розголосу в пресі. Зловживаючи службовим становищем з корисливих мотивів, у невстановлений слідством день у червні 2011 року пред'явив незаконну вимогу підлеглим працівникам молодшого начальницького складу рядові сержанти, прапорщики, старшини щомісячно після отримання заробітної плати здавати йому гроші у розмірі 150 гривень. При цьому Малаштан пригрозив, що у разі невиконання вимог до незгодних з цим працівників вживатимуться заходи дисциплінарного впливу. У своєму вироку суддя Микола Шершак дорікає потерпілим, що не зверталися до відповідних спецслужб. На запитання головуючого жоден із потерпілих не зміг надати ґрунтовної відповіді, чому потерпілі, які обурювались поборами, жоден не звернувся до таких підрозділів, як УБОЗу Сумської області чи СБУ Сумської області. Майже всі вони пояснювали, що боялись звільнення з роботи, що звертались до керівництва Сумської області і останні проводили перевірку і обіцяли розібратися цю ситуацію. Суддя у своїх висновках більше довіряє показам звинувачених. Заслуговують на увагу і пояснення обвинуваченого Малаштан Романенка Гнатенка в тій частині, що потерпілі їх обмовляють в зв'язку з тим, що вони наполегливо намагались підняти рівень дисципліни, рівень як теоретичної, фізичної, так і тактичної підготовки роти. Хоча відкриваються інші факти. Низький рівень знань. Керівництвом роти оголошувалися догани. Деякі працівники були депривіоми. Слід зазначити, що дані заходи впливу застосовувалися не тільки до потерпілих по справі, а й обвинувачень, наприклад, Ігнатенко. Микола Шершак оголошує своє рішення. Суд вважає, що сторона обвинувачення не довела поза розумним сумнівом те, що Малаштан, Ігнатенко, Романенко вчинили злочин, передбачений статтею 364 частиною 1 Кримінального кодексу України. Тобто вчинили умисні протиправні з корисних мотивів дії, які виразилися в використанні свого службового становища, одержані від підпорядкованих співробітників коштів в сумі 44 900 гривень. За таких обставин Малаштан, Ігнатенко, Романенко необхідно виправдати. Виправдані не приховують своєї радості прямо у залі суду. Їхні емоції розділяють і представники міліцейської адміністрації. Слава Богу! Суд чомусь мав більше віри до свідчень спецпризначенців, які виступали на боці звинуваченого керівництва і на даний час, за словами потерпілих, виїхали з країни. Окремі з них зараз або залишені в підрозділі «Беркут», але або покинули територію міста Сум і знаходяться або в Росії, або на території Криму. Підтвердженням слів адвоката потерпілих став сюжет на російському першому каналі від 30 травня, де показали, як колишні співробітники українського «Беркуту» приймають присягу в московський ОМОН. «Беркут, я це скажу без преувеличення, став у нас в Росії синонімом в честі і стойкості духа». У двох новоявлених омонівцях сумчани навіть зі спини впізнали своїх колишніх колег по «Беркуту».
Приходили смски с угрозами, расправы с семьей, с детьми. Государству мы стали не нужны. И, собственно говоря, решили уехать в Россию, где нас понимают. Адвокат потерпілих заявляє, що готова йти зі своїми клієнтами до кінця і буде подавати апеляційну скаргу. Вирок складений на підставі вкрай суперечливих показів обвинувачених і свідків. І, на мій погляд, у вироку зроблено вибірковий аналіз доказів. Він не відповідає ні матеріалам справи, ні показам потерпілих і не ґрунтується на повному всебічному дослідженні обставин справи. Вражені виправдувальним рішенням і самі потерпілі. Ми не думали, що 29 чоловік – це не для суда ніяким доказом не являється і винесено оправдательне рішення за те, що вимагали в особового складу кошти. До слова, з 29 чоловік, що звернулися до обласного міліцейського керівництва у 2012 році, після розформування «Беркуту» тільки четверо залишилися спецпризначенцями. Ігор Стільцов, Валерій Коваленко, АТВ. За роки незалежності вітчизняна легка промисловість практично була знищена на теренах України. Поодинокі виробництва нашого часу ледь же вріють. Сумська суконна фабрика після усіх перетрубацій не зникла, а перемістилася до району, оновивши підприємство сучасним іноземним обладнанням. Та замість державних програм з підтримки – палки в колеса, стверджують керівники. Прибравши виробництво з центру Сум за межі міста, керівництво фабрики оновило промислове обладнання, закупивши верстати з програмним забезпеченням. Українські майстри, італійська та німецька техніка дозволяють виходити на міжнародний рівень. Асортимент відповідно до попиту. Усе починається з австралійської вовни та українських штучних волокон, а на виході – погонні кілометри тканини. На нашому підприємстві працює близько 100 чоловік. У нас повністю замкнутий цикл. У нас придение, ткачество и отделка, отделочное производство. Мы выпускаем в основном ткани для верхней одежды, женское, мужское пальто, ведомственная группа. Также отделочное производство имеет возможность у нас выпускать и различные виды ткани делать. И летний ассортимент, и ковбойные ткани, и костюмные. Сумская фабрика занимается не только выпуском тканины, а и выполняет замовлення с переробкой иноземных материалов. Але замість державної підтримки, говорять суконщики, численні перепони. Прийшла очередна машина на переробку ткані із Турції. Ми її оформили на таможеному терміналі. При виїзді з терміналу її арестувала налогова поліція міста Сум. Показала нам ухвалу постанову слідчого Бенюха ВВ міста Києва і ухвалу суду про тимчасовий доступ до речей і документів, ну, якби, на наше підприємство. Там нас прив'язали к уголовному ділу, яке відкрите на інші підприємства. Ну, якби, ми з цими підприємствами ніяких господарської діяльності не вели. Слідчий закидає сумським суконщикам ухилення від сплати митних платежів. Однак товар ішов не в режимі імпорту, запевняють виробники. І після певної обробки мав повернутися замовнику. Та це не завадило правоохоронцям арештувати весь товар, взявши зразки на експертизу. Наскільки у нас інформація? Лабораторні дослідження проведені, і коди товару у нас не помінялись. Все, що там було написано в документах, все у нас і відповідає. Але все одно слідчий якби, ніяких мероприятий не проводить. І завжди при зустрічі, коли він викликає в Київ, странним образом закінчується наш розмов, ну ви знаєте, що робити, йдіть рішайте питання. Як рішати питання, я не розумію. Через затримку вантажу, говорить Євген Овсієнко, його підприємство змушене перейти на скорочений графік роботи. Це сводиться к тому, щоб встановити наш производственний процес. Ну і як, наскільки ви бачите, що частично він вже встановлений. І за це задержки цього груза ми вже вимушені працювати понедільно. Ми неділю працюємо, неділю стоїмо. У міській податковій міліції питання, чому справами місцевих підприємців переймаються київські слідчі, роз'яснюють так. До 2013 року кримінальне провадження перебувало у податкової міліції, в головному слідчому управлінні. Після того було визначено підслідність Генеральною прокуратурою України, і матеріали всі були направлені для розслідування до головного слідчого управління МВС України. Ми лише виконали постанову суду. Незрозуміло також, про яку несплату митних платежів іде мова, коли у цьому випадку вони взагалі не сплачуються, говорять підприємці.
Адже товар не розмитнюється. Українські виробники заробляють на іноземних замовленнях, а товар повертається закордонним партнерам. Цей товар йшов у режимі переробка на митній території України. В цьому режимі митна платіжка не сплачується. Ну, на даний час ми лише виконували постанову. Тобто всі інші питання, які пов'язані, правильність або неправильність, я думаю, вам надасть головне слідче управління. Київський слідчий щодо причин арешту вантажівки з сукном відповідає наступне. Проводяться слідство. Є дані о том, що товар везен не з Болгарії, а з Турції. Є докази того, що була зроблена підміна документів на товар. Проводяться відповідні експертизи. Надано запити до Республіки Болгарії і Республіки Турції. І поки ми не отримаємо відповідні відповіді, тільки після цього буде прийнято рішення. Ну, а якщо вони 10 років будуть відповідати? 10 років вони не будуть відповідати. А ви можете сказати, коли були направлені ці запити? Як стверджують підприємці, незважаючи на судову автоматичну електронну систему розподілу, вже п'ята справа поспіль, що розглядається по сумському підприємству у рамках цього кримінального провадження Печерським судом міста Києва, потрапляє на розгляд до однієї і тієї ж судді. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ. Свято під дощем. Цьогоріч Сумський кадетський корпус випустив в доросле життя 150 майбутніх офіцерів. Та перш ніж отримати в руки атестат, кадети пройшли справжній іспит на витримку. Свято, що запам'ятається на все життя. Кадети шикуються, батьки схвильовано чекають. 150 випускників прощаються з кадетством. Але не встигли урочистості розпочатися, як линув дощ. Та для справжніх офіцерів це не стало на заваді. Під бій крапель та барабанів юні захисники батьківщини отримують атестати та перепустку в доросле життя. Завтра вони підуть в вищі навчальні заклади військові нашої України. Я хочу побажати всім, хто сьогодні отримав атестат, продовжити своє навчання, продовжити свою службу і гідно служити на користь своєї країни. Кожен чоловік робить свій вибір в житті, робить вибір свого шляху. Ви свій вибір зробили. Неважливо, де ви будете служити батьківщині, у лавах Збройних сил, в міліції, прокуратурі, податковій службі. Але я бажаю, що у кожного з вас в серці буде гарні спогади про цей вуз. Серед чиновників є й такі, хто колись так само стояв на плацу. Ті 4 роки, як я навчався в військовому училищі, самі найкращі роки мого життя. Якби мені сказали, куди поступати, я пішов би в військове училище, тому що я там здобув багато друзів. Я там став справжнім чоловіком. Я вам бажаю також цього. Ви будете пам'ятати ці роки як найкращі. В холодну погоду теплі слова. Останні настанови своїм випускникам дає начальник кадетського корпусу. Кадет – це не звання, які отримуються зі вступом в наш навчальний заклад. Кадет – це стиль життя. Можна все на світі вибирати сину. Вибрати не можна тільки батьківщину. Випускники ж запевнили, за них червоніти не доведеться. Товариш генерал-майор, товариші офіцери, від імені всіх випускників хочу подякувати вам і запевнити, що випускники 2014 року запам'ятають кожен день навчання в цьому славетному навчальному закладі та стануть гідними захисниками вітчизни. Півтори години безперервного дощу не завадили офіцерським традиціям. Попри освяту небес, випускників традиційно благословили на щасливу дорогу. Після цього випускний курс передав своїм наступникам кадетський прапор. Удачі, щоб здали екзамени, добре. Ну, і все їм найкраще. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ.
Троє з дев'яти цьогорічних випускників гімназії «Просперітас» закінчили школу з медалями – двома золотими та однією срібною. Такий високий показник, переконані учні і батьки, результат системної навчально-виховної роботи та запровадження в роботі гімназії високих європейських стандартів сучасної освіти. Попереду у юнаків і дівчат зовнішнє незалежні оцінювання, але, говорять, труднощі їх не лякають, бо у «Просперітас» вони отримали найголовніше – міцні знання і віру у власні сили. 14-й рік поспіль гімназія «Просперітас» дає путівку в життя своїм випускникам. Залишати педагогів та стіни рідної школи, говорять учорашні учні, сумно, бо тут минуло безтурботне дитинство. Відношення все таке, як сімейне, тепло, ну, не знаю, всі такі добрі, хороші. Буде дуже грустно розставатися з ними. Вона дійсно показує, хто такий ученик. Вона виражає тебе, твою душу, твої таланти показує ця школа. Спасибо їй. Навчання і виховання орієнтоване на особистість – пріоритет у роботі педагогічного колективу «Просперітас». Ґрунтовний рівень знань випускники вже кілька років поспіль підтверджують високими результатами ЗНО. Батьки впевнені, діти отримали міцний багаж знань, а головне – з оптимізмом дивляться у завтрашній день. В цій школі ми проучились дуже жалко, всього 2 роки. І ми дуже жаліємо, що вони перейшли в цю школу раніше, тому що найголовніше, що тут дають, це відчувати себе чоловіком, лічністю. Думаємо, що все буде нормально, вони виберуть правильну професію і будуть хорошими людьми. Для очільниці «Просперітас» цьогорічний випуск особливий, адже серед випускників її 2 доньки. Ледь стримуючи сльози, мама-директорка вручає дівчаткам атестат і високі відзнаки – золоті медалі. Ще один випускник удостоєний срібла. Дійсно дуже талановитий клас дітей. Я не знаю, Господь їх, Бог так ось звів всіх разом в один клас. І вони пройшли цей шлях разом, дружні, артистичні, креативні, працьовиті, відповідальні. Тобто діти, які мають, ну, такі душевні надбання, що, я думаю, воно їм на їхньому життєвій ниві буде все, як кажуть, до ладу і до пуття, і все воно їм знадобиться. Розслаблятися, говорять випускники, ніколи. Одразу після випускного – за підручники, бо на носі – зовнішнє незалежне оцінювання. А поки що юнаки і дівчата радіють закінченню школи. Віват Просперітас! Олена Дорошенко, Сергій Матенко, АТВ. У Сумах стартував соціальний проект «Місто щастя». Його фундаторами стали 6 сумських підприємств, а головним інформаційним партнером – канал АТВ. Попри негоду, презентація стала справжнім святом для містян. Творчі дитячі колективи радували своїми талантами, а спонсори – приємними сюрпризами. Літня злива щастю не завада, переконані учасники проекту «Місто щастя». Власними силами вони підготували свято для всіх сумчан, яке мало б відбутися у сквері Шевченка. Але Небесна канцелярія втрутилася в плани організаторів, і святкове дійство перемістилось під дах одного з партнерів проекту. Учасники свята шукали відповідь на одвічне питання – що потрібно людині для щастя? Батьки юних артистів одностайні. Щастя для мене – це коли є замечательна сім'я, коли здорові і щасливі діти, які радуються миру вокруг, сонцю. Невзирая на погоду, невзирая на якісь плани свої, вот окунувся вот в цю атмосферу щасливих людей. Щасливі люди були справа, зліва. Для щасливих людей був організований праздник. Ну, щастя зі мною. Ідейними батьками проекту «Місто щастя» стали сумський модельєр Петро Сорока і власники мережі фітнес-клубів для жінок «Фіткьорс». Коли щасливий сам, поділись часткою тепла з іншими, переконані вони. Наша ціль, щоб кожна жінка радувалась. Кожна тренування – це щастя. Кожен, знаєте, потеряний сантиметр, кілограм – це щастя. Знаєте, кожна тренування, і коли жінка виходить після неї з такою, знаєте, іскринкою в очах, ти бачиш, що ти переносиш якусь енергію, щастя. Усе, що робиш, має дихати любов'ю. Тому партнери об'єднали зусилля і представили сумській публіці нову колекцію Петра Сороки «Преображення любов'ю». В ролі моделей – найактивніші відвідувачки фітнес-клубів «Фіткьорс». Петро Сорока робить жінок щасливими, тому що дарує одяг з любов'ю. Щастя – це нові враження від цікавих подорожей, говорять у турфірмі «Віп-туризм».
Разом з тренерами FitCurse вони подарували глядачам танцювальну подорож навколо світу. Щастя – це путешествие, а путешествие з VIP-туризмом – це завжди незабуваємо. Для нас кожен турист – це VIP-клієнт. Приходьте в VIP-туризм, завжди рада вас бачити. Ресторатори вінігрет та виробники квасу Горобина вважають – на голодний шлунок щасливим не будеш. Дуже приємно дарити людям приємні моменти. Ми хочемо, щоб всі були щасливі, тим більше в наше нелегке час. Дітки – це вже щастя. Той праздник, який вони сьогодні організували, спасибо їм большое. Мы со своей стороны решили сделать небольшой вклад, порадовать вкусным, настоящим, натуральным напитком. А жіноче щастя неможливе без доглянутої зовнішності. Я себя чувствую не просто принцесса, я чувствую себя королевой, уже не так хорошо. Проект «Город счастья» очень классный, спасибо его организаторам. Мы любим дарить красоту и любим, чтобы люди были везде красивы. И мы стараемся это делать совместно с брендом «Estelle» и совместно со студией красоты и стиля «Fusion». Головний інформаційний партнер проекту – телеканал ATV. Хочеш бути щасливим – будь, переконана наша творча команда. Адже творити може лише щаслива людина. Олена Дорошенко, Руслан Павлов, ATV. Живий концерт, море кульок, морозива, а ще ігри та майстер-класи від народних умільців. Саме так, яскраво і незабутньо відзначили сумчани 1 червня. Справжнє свято дитинства для городян влаштувала Аграрна партія України. Буйство фарб та необмежений політ фантазії. Для тих, хто прагне розкрити у собі талант художника, біля сцени встановили мольберт. Наша картина називається «Цвіточна поляна». Кожен рисує те, що хоче. Ну, в основному, дівчатки цвіти рисують. Всі талантливі. Нам потрібно тільки працювати. Дитяче свято – справжній марафон веселих заходів. Одне із найбільш видовищних – гра у мегабоулінг та рибалку. Знімалася рибка. Окрім розвиваючих ігор, були й пізнавальні. Матеріалом для цих експонатів слугує сама природа. Автентичні сувеніри – справа рук народних умільців. Просто небо усіх бажаючих вчать старовинному мистецтву – різьбі по дереву. Дуже вигідне дерево – це липа. Воно м'яке, воно не тріскається так, воно піддатливе, легке і дуже добре обробляється. Навчитися легко, головне – це треба захотіти це робити, ви розумієте? Не меншою популярністю серед відвідувачів майстер-класу користуються і глиняні вироби ручної роботи. Я зробила сердечко і написала «Я люблю город Суми». Те, що люди ще не забули і вміють робити десь в районах, в селах, це ми винесли на площаді міста. Показати людям, щоб діти до цього тягнулися і дітям це було цікаво. Ми привезли з Харкова унікальні атракціони, те, чого тут люди не бачили. Люди можуть поіграти, починаючи від огромних надувних мега-боулінг, це називається, мега-шашки, якихось надувних атракціонів, які є там в Києві, в Харкові, до сучасних навіть комп'ютерних ігор. Концепція праздника – зробити дітей щасливими. Суми стали одним із 4 міст України, де аграрна партія влаштувала свято. Суми – це вважається одним із самих екологічно чистих районів, один з самих сільськогосподарсько успішних районів. У нас проходить праздник під лозунгом «Здоровий город, здорова екологія, здорові діти». Аби на святі дитинства дорослим також не довелося сумувати, на захід запросили відомий сумагурт «Декаденс». З Днем захисту дітей! Вітаємо! Надзвичайно драйвові та запальні. Їх виступ не залишив байдужими жодного із глядачів. Ей, смарето! Розкажи мені, смарето! Чому ти так ростеш далеко? Чайна моя! Очень классный концерт, нам очень понравилось, все очень супер. Спасибо всем за организацию этого праздника. Все дети очень рады, много конкурсов, много интересных игр, раздают мороженое. Очень празднично все, хорошее настроение. Спасибо всем. Мне очень понравился праздник, потому что тут песни, игрушечные куклы вот эти всякие, шарики. Но мне очень понравилось. Клоуны прекрасно проводят программы. Роздають морожене, куча ігрушок. Дуже весело, діти довольні. Нам подобалося приймати участь в конкурсах. В конкурсах? А тобі, Костик, що подобається? І ще фотографія. Хотілося б сказати дякую організаторам за те, що дійсно таке мероприятие організували для дітей, для малих. Тобто провели, молодці. Праздник замечательний, настроєння веселе, парні поють добре, мороженое вкусне. Для дітей так цікаво, так?
Интересно, тебе нравится? Да. Атмосфера дуже веселая. Я прийшла зараньше і була, дивилась, і дітки виступають, і там пригають, і ігри різні, і там ловлять рибок, і зараз концерт, ми веселимося. Дуже добре. Весело, цікаво та головне із користю. Завдяки аграрній партії свято дитинства для сумчан виявилося і справді незабутнім. Яскравий доказ тому – щасливі посмішки на обличчях малечі. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Це був підсумковий об'єктив інформаційної естафети. Я передаю своїй колезі Наталці Лисенко. Я, в свою чергу, бажаю вам вдалих вихідних, сонячного настрою. Зустрінемось на АТВ. До зустрічі!